Добрий вечір, в ефірі 35-го телевізійного каналу, як завжди у цей час, програма «Добрий вечір», у нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. Сьогодні це Олексій Володимирович Мірошниченко, кандидат у народні депутати України по 129-му виборчому округу. Округ включає в себе центральний район міста Миколаєва та Жовтневий район Миколаївської області. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, Олексій Володимирович, ну, власне, виборча кампанія, можна вже сміливо говорити, дійшла до свого завершення. Ви були активним учасником цієї виборчої кампанії. Як враження? Ну, враження, знаєте, по-перше, скажімо, перший раз я приймаю участь в якості кандидата депутата Верховної Ради. І у мене такі двоякі враження. Чому? Більшу частину кампанії я проводив як організатор, а не як безпосередній учасник. Тому, коли працює команда, завжди може хтось когось замінити, підстрахувати. Кандидат повинен завжди бути сам, бути у формі. Тому, скажімо, ну, важка була кампанія. Це мої враження відносно моєї участі в цій кампанії. Відносно самої кампанії, ну, я думаю, нічого такого не передбачено, не відбулося. Скажімо, підготовка кампанії, прийняття спеціального закону про вибори, спеціальна нарізка округів, спеціальне передбачення те, що, скажімо, члени дільничих комісій подаються за підписом голів партій, тобто в окружну комісію, не так, як раніше робили за підписами уповноважених осіб. Тобто воно все якби підтверджує те, що кампанія готувалася, планувалася, і таких якихось, скажімо, несподіванок, ну, не відбулося. А коли ви кажете, готувалася і планувалася, ви все вкладаєте в якийсь негативний контекст, чи ви говорите, що все добре насправді? Скажімо так, розумієте, для когось негативний, для когось позитивний. Скажімо, якщо діюча влада, незалежно від кольору тієї партії, яка перебуває при владі, скажімо, у нас зараз безсумнівно провладна партія, чи владна партія, партія регіонів, починає перед виборчою кампанією спеціальну підготовку, тобто, ну, таким чином вона нібито підтверджує, що вона не дуже впевнена в своїй такій перемозі. Да? Тобто, у нас є сусід Росія, і ми чудово бачимо, як там відбуваються ці вибори. На щастя, Україна є все-таки більш демократичною країною, таких прямих методів не буває, але все одно, я розумію, що це абсолютно, скажімо, людські бажання підстрахуватися, зробити собі більший результат, підтягнути своїх кандидатів, але все одно показує, що, якби, да, ми більш демократична країна, але є ще куди розвиватися, і коли це буде вже така чесна гра, тобто хто скільки заробив голосів, хто стільки отримав без якихось підготовчих моментів. Тому я знов підкреслюю, незалежно від якої партії, треба закон повинен бути оптимальним для участі всіх суб'єктів виборчого процесу. Спостерігачі чи там члени ДВК повинні абсолютно, це конкурентні умови, тобто вони повинні забезпечувати контроль. Коли зараз з'являються камери, вони підтверджують косвіно про те, що членам дільничих комісій, спостерігачам, скажімо, наша країна, навіть не уряд, наша країна не довіряє. Крім цього, ну, вибачте, як економіст, я просто можу навіть так навскидку прикинути, що це досить немаленькі гроші. Да? І я думаю, що це не приватні інвестори заплатили за ці відеокамери, які поставлять на кожну дільницю по дві штуки. І що вони, інтернет-технології, комп'ютерна техніка дуже швидко розвивається. Тобто навіть до виборів там, 2015 року ця техніка, чи вона буде працююча, чи можна її буде використати, треба ще стільки ж грошей викинути, ми вже не знаємо. Добре. Ви представник у нас Української народної партії. Так. Українська народна партія позиціонує себе як політична сила, яка знаходиться в опозиції до діючої влади. Я правильно розумію? Ну, тут розумієте, навіть позиціонує чи не позиціонує. Якщо ми не входимо в уряд, якщо ми не входимо в правлячу коаліцію, ми є опозицією. На відміну, наприклад, від колег по виборчій процесі, які є там комуністи, вони там зовсім не колеги в політичному плані, які входять в правлячу коаліцію, але вся їхня, скажімо, виборча стратегія побудована критиці своїх власних партнерів. І тому, якби, в принципі, я вважаю, це такий політичний проєкт, щоб підібрати ті голоси, які відпадуть від регіонів, да, і потім разом їх же принести в загальну таку спільну скриньку. Тому Українська народна партія не входить в коаліцію, вона є опозиційною, оскільки, ну, скажімо, методи чи підходи діючого уряду не співпадають з програмою і концепцією Української народної партії. В цій виборчій кампанії приймає участь декілька політичних сил, які позиціонують себе як опозиційні до діючої влади. Чим ви від них відрізняєтесь? Чому ви не разом з ними? Ну, знаєте, якби коли на одному окрузі кілька кандидатів, да, важко бути разом з кимось.
Тобто повинен залишитись, кожен є конкурентним, правильно, тому... Не обов'язково, от скажімо, і на вашому окрузі є вже, ми маємо такий факт, що одна людина від опозиційної, задекларованої опозиційної сили, зняла свою кандидатуру і закликала виборців голосувати за іншого кандидата самовисуванця. Тому такі можливості є. Саме це є цікавим процесом, чому? Фактично, навіть ці рухи, скажімо, моїх конкурентів, вони дуже позитивно впливали на мою кампанію. Оскільки офіційно Міраш Ніченко залишився єдиним опозиційним кандидатом. Бо опозиційний кандидат, який представляв об'єднану опозицію, партію «Удар», вони фактично знялися і через якісь там свої домовленості закликали підтримати кандидата, який є самовисуванцем. Хоча я думаю, що це певна специфіка навіть цієї кампанії. От під час спілкування, прямого спілкування, коли ми там зустрічалися з нашими мешканцями безпосередньо у дворах, тобто біля місця їх проживання і там, де вони близько будуть голосувати, да, ми кілька разів, от, другий, третій, 50-70% людей питали, з якої, яку партію ви представляєте, як ви відноситесь до діючої влади. Тобто оцей... скажімо, термін або підхід «хороший парень», ну, залежно від статі депутата чи кандидата, він уже не проходить. Тому може бути концепція, коли кандидати позиціонували спочатку себе просто як безкольорові і безцвітні, да, і обезцвічувалися перед перебувачою кампанією спеціально, уже зараз вимагає певної, скажімо, притяжки до якихось політичних сил. Але якби, це, скажімо, моя загальна, скажімо, така думка, незалежно від, скажімо, конкретних кандидатів. Тоді поговоримо конкретно про вас. І от ви, представник Української народної партії, приходите в звичайний миколаївський двір, до вас приходять звичайні миколаївці, ви їм говорите, я представляю Українську народну партію, ми сповідуємо економічний націоналізм. Вас люди після цього не б'ють? От ви знаєте, спочатку, ну, не скажу, не намагаються бити, але сприйняття негативне. Спочатку, я ще раз повторюся. Що це таке, навіщо нам це потрібно. Але коли починаєш розмовляти і розповідати про те, що ми живемо в одній країні, да, це як спільний човен, на якому ми пливемо. І те, що ми, все, що відбувається в цій країні, воно рівним чином впливає на кожного з нас. Тобто, коли добре нашій країні, відповідно, трошки добре нам. Коли добре в кожній нашій родині відбувається, то разом це є покращення, реальне покращення, яке відбувається в нашій країні. Тобто, це є націоналізм. Коли, наприклад, ну, прикладом, коли якусь конкретну націю підвищують над іншими, ну це навіть не націоналізм, це шовінізм елементарний. Там, ви історик, ви знаєте приклади там, Німеччини, да, Італії, чи прикладом такого шовінізму, скажімо, побутового, чи державного шовінізму, чи на, скажімо, такому державному рівні, більшовики, коли вони вирішували питання, так само, як кажуть наші свободівці зараз, українцям треба зробити краще за рахунок інших націй. Вони покращували життя робітників і селян, переселяючи їх в квартири тих людей, які вони просто вибили свого часу. Да, це було вирішення квартирного питання в ті часи і тими методами. Тут питання стоїть зовсім іншим шляхом, що є українська держава, є люди, які в ній живуть. Від них залежить їхнє життя. Ми вибираємо зараз представницькі органи влади, які формують парламент. Хочете обирати тих чи інших – обирайте. Якщо вас влаштовують представники, завжди є влада і опозиція, незалежно від того, хто знаходиться при владі. Знаходиться конкретна партія регіонів при владі. Вам подобається політика, вам подобається життя, те, що зараз. Я, як опозиційний кандидат, вас не переконаю. Ви голосуєте за тих, кого подобається. А от якщо у вас є певні претензії до влади, і ви хочете не голосувати за їх представників, може, тоді я переконаю потенційно цю людину або цю групу людей підтримати саме цього кандидата. І, знаєте, трошки важко, коли ти приходиш і люди тобі кажуть, у нас от дорога, відремонтуйте, от на дах починіть, тоді ми будемо за вас голосувати. І навіть те, що коли ти відверто говориш, що, розумієте, це є відвертий підкуп виборців, формально навіть. А інше, в моральному плані, якщо ви ставите певну умову кандидату, кандидат їх виконує, ремонтує дорогу в вашому селі. Ви за нього голосуєте, ви, пожалуй, потиснули один одному руки і розійшлися. Він 5 років займається своїми проблемами, він купив ваші голоси, відверто. Ви їх продали, відверто, чесно, ви виконали свої зобов'язання. Тобто моя позиція в тому, що кандидат чи депутат – це є, перш за все, представник. Тобто за нього
оплачують люди своїми голосами і своєю довірою. Якщо він є людина надійна, порядна і перш за все себе поважає, він 5 років відпрацьовує цю довіру. Якщо він каже, що дякуємо, ми розвели або купили грошима, або побудували класну рекламну кампанію, вас змусили проголосувати за певну людину, потім поїхав вирішувати свої проблеми і приїжджає, знаєте, генерал перед смотром рядових солдат проходить, ну це людина, яка сама не розуміє свого статусу, ну все-таки це народний депутат, да? Або ну, відверто нехтує або обманює своїх виборців. І в цьому плані якби, так само я пояснюю, що що ви можете, у вас же денег нет, ви не пройдете. Да? Тобто, ну, пояснення дуже прості. Коли ми вибираємо адвоката чи представника собі в суді, представте, наприклад, тут у нас є якесь питання, пусть воно невеличке, там, 1000-2000 гривень, але перед нами поставили 5 адвокатів, один білбордами обклеїв весь город, говорить, я самий класний. Може, дійсно, ми вважаємо, що він найбільш відомий через це і будемо за нього голосувати. Другий принесе нам пакет гречки, скаже, ну, відбіть вам пакет гречки і візьміть мене своїм адвокатом на вирішення, представником на вирішення питання 1000-2000. Ми його не будемо вибирати. Чому, коли ми обираємо владу всій в країні, я не кажу виборці, ми теж є виборцями. Ми якби абсолютно, ми теж голосуємо, ми так само робимо свої помилки, але хай ці помилки будуть нашими, а не навіяні нам якимось там рекламними кампаніями чи обіцянками. Добре, і ось ви, Олексій Мірошниченко, приходили до виборців і ви казали їм, проголосуйте за мене, тому що я не буду вам нічого ремонтувати, не буду вам давати гречку, не буду вас впряму підкуповувати або опосередковано через ремонти там шляхів, доріг, там внутріквартальних проїздів, там ще чого-небудь. Але чому за вас повинні проголосувати? Ви кваліфікований, ви щось таке знаєте, ви зможете написати які закони і які саме? Ну, по-перше, скажімо, за своєю кваліфікацією дійсно економіст і якби і кандидат економічних наук. І підготовку в докторантурі пройшов Національний інститут стратегічних досліджень при президентові України. І от два основних пункти моєї програми. Про те, що я дійсно постійно розмовляв з миколаївцями, з виборцями, і тому спокійно можу розмовляти і зараз з вами. Перший. Ніякі соціальні програми, будь-які ремонти, підвищення пенсії, зарплат, неможливо без працюючої економіки. Це якраз те, що називається економічним націоналізмом. Коли зарплату, пенсію підвищують за рахунок там, або друкарський верстат включили, да, або ззовні гроші запозичення грошові йдуть, інфляція або до боргові зобов'язання. Інфляція, збільшення цін перевищує завжди збільшення ту номінальну зарплату, які там надавали цих нових бумажок нам. Тому тільки працююча економіка дозволяє чи дає можливість людині, громадянину забезпечити самого себе роботою, самого себе забезпечити свої витрати. Працююча економіка забезпечує надходження в бюджет, бюджет забезпечує надходження і вирішення питань соціальної сфери, причому вже в менших розмірах, тому що більшість людей може собі сама забезпечити своє проживання. Це перша складова. Друга складова. Навіть ті невеличкі надходження в бюджет, порівняно невеличкі з нашими сусідами, яких можна порівняти з нами, за територію або за кількістю населення, або за промисловим потенціалом, зараз би їх вистачало набагато більше, якщо б ну, елементарно просто не крав. Можна там розказувати, просто ворують. Да? І якщо депутат-мажоритарник все-таки представляє свою територіальну громаду і тих людей, які віддали йому свої голоси, у нього є можливості забезпечити не одному, а за рахунок активізації громадськості, забезпечити певний, не кажу, не ідеальний, да, але певний контроль за витратою бюджетних коштів. Не буде оцих підйомів 3-5 разів і так далі. Тому там відремонтували на наші гроші, за місцевий бюджет, один дах. Можна буде відремонтувати 2-3, тобто це буде зробити або вдвічі швидше, або вдвічі більше. Це, скажімо, основні такі підходи, про які ми можемо говорити. І що можна робити? Досить багато під час цієї виборчої кампанії було сказано про помаранчевий безлад, який існував у попередні роки, і про людей, які нібито не були при владі, а тепер намагаються повернути, і фактично з ними може повернутися той же безлад. Ну, можна сміливо говорити, що таким чином виборців просто зомбували, але все-таки, я думаю, що ця теза, вона те, що називається, була на слуху. Що вона, ви можете сказати? Вона є на слуху, вона використовується в рекламних роликах. Ви знаєте, от, я представляю українську опозицію, Українська народна партія.
Тобто є інші якісь назви опозиції. В чому наше концептуальне відношення? Не треба робити те, що робили попередники. Принцип опозиційної сили завжди, от, тим більше в наших умовах, не брати бонуси під час передвиборчої кампанії за рахунок критики попередників. От просто повернемося. Ну, може, трошки некоректно говорити про Юлію Володимирівну, оскільки людина все-таки знаходиться не на волі. Але прем'єр-міністр Тимошенко змінив прем'єр-міністра Януковича. От згадайте її кроки. Ах, який бардак, нічого не знаємо, бюджет розкрадений, корупція, що ж робити, ну давайте ми не наведемо порядок і так далі. Оце риторика про те, що попередники все розламали, ми тут по 25 годин на добу працюємо і ледве-ледве зводимо концерт казками, і тільки завдяки мені щось відбувається. Прем'єр-міністр Азаров змінив прем'єр-міністра Тимошенко. Та ж сама риторика. Ах, все розвалили, ах, безлад. Що, ну, нібито таке враження, що ці державні службовці або, скажімо, ну, все-таки не вищого рівня посадовці наші, коли приходять на свої посадові місця, вони не знають того, в якому стані знаходиться та робота, яку вони беруть. Тому, коли уряд зараз діючий, да, чи, скажімо, правляча партія, розказує про той безлад, який повернеться, розумієте, два роки, якщо, скажімо, партія, яка перебуває при владі, навіть відволікаючись від нашої ситуації чи наших виборів, яка перебуває при владі два роки, розказує про те, що вона зробить у майбутньому, я думаю, що виборцям все-таки треба подумати, що вона робила ці два роки. Бо більш логічним є те, що вони будуть говорити, за ці роки ми зробили те. І про це навіть не треба говорити. Виборець нормальний, реальний, при нормальній, реальній роботі такої політичної сили відчуває це в своїй кишені, на своєму робочому місці, у себе на столі, у себе в хаті і так далі. Оце впевненість і оця стабільність. Причому стабільність, від слова, воно переходить від кожного діючого уряду до іншого. Чому? Тому що є спеціальні структури дослідні, я не маю на увазі спецслужби, я маю на увазі аналітичні інститути, в тому числі в тому, якому я проводив підготовку. Вони проводять соціальні зрізи. І кожна людина, кожна родина, стабільність – це є певне відчуття чи потреба нашого суспільства. Тому незалежно, уряди міняються, а слово «стабільність» залишається, і воно прив'язується до діючого уряду, чи конкретного прем'єр-міністра, чи конкретної партії. Що не чіпайте нас, бо тоді ви втратите вашу стабільність. Питання до вас як до опозиціонера. Власне, представники інших опозиційних сил, які приходили в цю студію, вони говорили про тиск, який здійснюється на них як кандидатів, на їх довірених осіб, взагалі на виборців, які готові голосувати за них. Як у вас ці стосунки складаються з діючою владою? Українська народна партія, ви особисто, як її кандидат, відчуваєте якийсь тиск на себе? Скажімо, розумієте, ця кампанія, ви як виборець, ви як мешканець Миколаєва, і я як кандидат з одного боку, а з іншого боку, як мешканець Миколаєва, ведеться все-таки за рахунок двох складових основних – адміністративна і фінансова. Якщо у одної політичної сили чи одних є більше, ну це в принципі в наших умовах існують постійно, є більше адміністративного ресурсу, можна трошки менше витрачати фінансів. Якщо немає адміністративного ресурсу, і він компенсується фінансовим ресурсом. Тому, скажімо, результат ці два ресурси конвертуються в соціальний ресурс, тобто голоси виборців. Я як кандидат, як наша партія, не можемо в цих умовах, не перебуваючи при владі, тобто, як я сказав, перебуваючись в реальній, фактичній, а не політичній чи рекламній опозиції, а використовувати адміністративний ресурс, і інше. От те, що висловлюється в позиції не красти і не брехати, це, от, ну, скажімо, може бути така проста тенденція чи сентенція, але це те, що дійсно є основою діяльності Української народної партії. Ну, не крали і не хочемо ми накрадати ті гроші, які потім вкидати в виборчу кампанію. Тому головним ресурсом нашим керівництвом є ресурс соціальний, тобто люди, які або нам довіряють, або довіряють конкретному кандидату, або нашій політичній силі. В цьому плані, якби, ну, на них безполезно чи, скажімо, марно просто витрачати сили стосовно тиску. Це перше. Скажімо, я як кандидат живий, здоровий, ніхто ніяких не попадав там аварії задля якогось там піару, що там побили чи щось іншого. Такого не було. Відносно виборців, да, постійно говорять, що немає значення, чи ми прийдемо, чи ми не прийдемо. Все одно влада там сфальсифікує. І, так розумієте, це от як той анекдот про Рабіновича. Дайте шанс. Тобто дайте шанс самі собі. Якщо у нас середній відсоток виборців, які приходять на виборчі дільниці 60%, то
то ті 40%, вони, до речі, найбільш, в принципі, активні в тому плані, не відносно плану вибору, а відносно плану, вони вже, скажімо, розуміють, що їх обманують, вони розуміють, що треба щось міняти в цій країні, як правило, скажімо так. Але чомусь вони нехтують своїм правом поміняти своє життя. Тому, якщо ці люди прийдуть зробити свій вибір, друге, ті люди, які ходять, просто от їм сказали якась, чи в телевізор, чи хтось, чи от є більше якісь плакатів якогось кандидата, вони зроблять свій вибір осознанно, да? Тоді це буде їх вибір. Може, це буде і помилковим вибором, але це буде їхні помилки. І за них вони будуть відповідати наступні 5 років. Тобто, і в цьому плані, звичайно, мені було б, якби, я не буду навіть кривдити душою, і мені це приємно і потрібно як кандидата, щоб голоси були отдані саме мені, а не моїм конкурентам. Ну, добре. Я так розумію із того, що ви говорите, що ви також закликаєте людей не вірити в ці розмови, що не потрібно ходити на вибори, все розумієте, іти на вибори потрібно. Я правильно розумію? Для них, для нас. Тобто ми є виборцями, ми є громадянами цієї країни. Перше, якщо людина віддає голос за конкретного кандидата, моя проблема чи моє питання, як людину переконати, що я є достойний її довіри. Якщо я не переконав, вона віддала за іншого кандидата. Це моя проблема. Друга проблема, питання. Якщо вона довірила мені свій голос і проголосувала за Мірошніченка Олексія Володимировича по 129 округу, і якась ефемерна політична сила його вкрала, вибачте, у мене є можливості представити своїх членів дільничих комісій, своїх спостерігачів. Якщо я не забезпечив охорони тих голосів, які люди довірили мені, вибачте, то як? Тоді я намагаюся представляти ці інтереси цих людей на рівні держави. Тому в цьому плані просто, от розумієте, є стандартні такі міфи або стандартні прийоми опозиційних сил і провладних сил. Провладне, все хорошо, якщо нас приберете, буде погано і ще гірше, ніж зараз є. Опозиційних, не дай Бог, ви помрете, якщо тільки не ми, а ці подонки вас обов'язково доб'ють. Чому ми є реальною опозицією? Ми не хочемо робити ані того, ані того. Ми хочемо прийти і наводити лад в своїй країні. Я як представник от, політичної сили, яка просто абсолютно не зміняє своїх поглядів, не я, наша політична сила. Ми любимо свою країну, наскільки ви націоналісти. Так будь-яку країну ми переїжджаємо кордон тільки в наших там пострадянських країн. І це нормально, коли чехи люблять Чехію, угорці люблять Угорщину, поляки люблять Польщу. Це нормально. Там не може бути домінувати політична сила, яка своєю основною, скажімо, сентенцією чи своїм основним спічем видає тому, які ви всі подонки тут в цій країні, ми вас ненавидимо, ми зробимо як можна хуже, щоб ви жили в цій країні. Не може у нас це відбувається. Тому і відповідна програма наша проста. Ми, українцями, можемо бути тільки в Україні. В інших країнах ми є емігрантами. Щоб жити в цій країні нормально, ми повинні навести тут лад. Ми готові це робити. Добре, підводячи підсумок розмови, можна сміливо стверджувати, що до моменту голосування у нас не буде більше можливості поспілкуватися в цій студії, і, відповідно, у вас не буде можливості такої, користуючись цим ефіром, звернутися до виборців, до миколаївців. Тому, будь ласка, можливо, якесь останнє послання, останнє таке звернення до виборців. Шановні наші земляки, миколаївці, у мене до вас є прохання не нехтувати своїм правом. Витратьте пару годин, це вихідний день, в неділю, прийдіть. Якщо ви ще не визначилися, ви прочитаєте програми кандидатів або політичних сил, якщо ви визначилися, тверезо подумайте і зробіть свій вибір. Я ще раз повторюся, він може бути помилковим, виходячи з того, що потім 4-5 років покажуть, що ви зробили неправильний вибір. А це буде ваш вибір. Ви не будете його перекладати, цю відповідальність, на плечі інших людей. І я буду вдячний, якщо ви довірите своє, скажімо, представництво своїх інтересів мені, як депутату Верховної Ради. Олексій Володимирович Мірошніченко, кандидат в народні депутати України по округу номер 129, який включає в себе центральний район міста Миколаєва та Жовтневий район Миколаївської області, був сьогодні нашим гостем та відповідав на наші питання. Дякую, найкращих успіхів вам. Дякую. До побачення.